сьогодні Сміла у жовтій зоні. Як наразі сьогоднішнього дня працюють заклади освіти у Смілі? Хочу сказати, що педагогічні колективи закладів освіти попрацювали плідно щодо питання вакцинації, намагалися виконати всі вказівки і постанови Кабінету міністрів України, постанови головного державного санітарного лікаря. Тому, відповідно до статистичної інформації, яку ми постійно збирали і контролювали, то в усіх закладах дошкільної освіти міста більше 80 і більше відсотків працівників провакциновані. В закладах загальної середньої освіти також ситуація позитивна, 80 і більше відсотків провакциновані. Але, на жаль, є такі заклади, які трошки не допрацювали в цьому питанні, тому вчора відбулося засідання нашої міської Смілянської комісії ТЕБ-ТНС. Відповідно до протоколу засідання якої, 4 заклади освіти у нас з сьогоднішнього дня не працюють з моменту входу в жовту зону. Це школа, загальноосвітня школа номер 6, це навчально-виховний комплекс «Ліцей Лідер», це позашкільні навчальні заклади «Будинок дитячої та юнацької творчості» і спортивна школа «Олімп». Ситуація така, що в 6-й школі вже на сьогоднішній день, станом на сьогодні, вже є 80% провакцинованих, тобто в протоколі рішенням комісії ТЕБ-ТНС було прописано, що до моменту вакцинації, до доведення показників до 80%, заклад не працює, потім може працювати. Тобто завтрашнього дня школа номер 6 продовжує працювати в звичайному режимі, діти і працівники приходять в школу, а решта 3 заклади поки що не працюють, а працюють над тим, щоб рівень вакцинації зріс, і для того, щоб вони могли продовжити навчання в звичному режимі. А який там рівень вакцинації? В ліцеї «Лідер» близько 59% від усіх працюючих. В школі, в спортивній школі і в БДЮТ, там загалом на 2 заклади, всього лише 25% провакцинованих. Тому ми працюємо, працювали з колективами, проводиться індивідуальна робота і з керівниками цих закладів, і безпосередньо з працюючими. Але, на жаль, поки ситуація така. І хочу зазначити, що зараз по телебаченню дуже багато йде інформації про те, що учні початкових класів в тих закладах, де менше 80% працівників провакцинованих, можуть приходити в школу, і початкова школа може працювати. Відвідувачі дитячих садочків також можуть приходити, якщо менше відсотків вакцинованих. Але я хочу сказати, що так, ця інформація йде по телебаченню, але це всього лише роз'яснення, хоч і роз'яснення посадових осіб, міністрів, але це є роз'яснення, це не є офіційні документи. Тому ми чекаємо внесення змін до постанови Кабінету міністрів. Якщо будуть якісь зміни, тоді ми внесемо зміни і в наші рішення, і змінимо режим роботи закладів. А є статистика, який рівень захворюваності на ковід наразі от серед освітян дітей? Так, є. На даний час із 1 вересня цього року, це кумулятивна цифра, тобто це люди, які і захворіли, і вже одужали. Із освітян 5 осіб лише було хворих, дітей 20 осіб по всьому місту. Наразі ніякі класи на самоізоляції не перебувають? Ні, класи на самоізоляції не перебувають. Що в мене питання, що таке не працює ліцей «Лідер»? Це взагалі не дистанційне навіть? Не дистанційне навіть навчання, тому що в постанові Кабінету міністрів чітко прописано заборонити відвідування закладів освіти здобувачам освіти. Тобто заклад не працює. Там не прописано жодним чином дистанційне навчання. Немає посилання на те, що заклад переведений на дистанційну форму освіти. Такого немає в постанові. Тому заклад не працює зараз. Як потім будуть відпрацьовуватись оці пропущені години? Години будуть відпрацьовуватися, потім буде продовжено навчальний рік просто влітку. Тому що протягом навчального року потрібні для дітей канікули в обсязі не менше, ніж 30 календарних днів. Тобто під час канікул не можна організовувати освітній процес. Але навчальний рік, відповідно до чинного законодавства, закінчується не пізніше 1 липня. Тож до 1 липня буде ще час для того, щоб виконати всі вимоги програм.